Україна, отримавши статус кандидата на вступ у ЄС, отримала і ряд вимог, які євроспільнота нам поставила. Серед них – ухвалення закону про медіа. Що має бути в цьому законі, ми поговоримо із головою Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Ольгою Герасим'юк. Пані Ольго, добрий вечір вам. Доброго вечора. То розкажіть, як нам треба реформувати наші медіа, аби вони відповідали вимогам ЄС? Сказати відверто, Україна сьогодні вже абсолютно готова для змістовної відповіді на вимоги Європейського Союзу. Справа в тім, що уже у висновку, який був підготовлений, коли нас приймали, коли нам давали статус кандидатства, стверджується, що Україна досягла значного прогресу у утвердженні свободи слова. І, відповідно, вони бачать кілька умов, за яких ми можемо виконати вже повністю реформування нашого медіа. І серед них дуже зрозумілі речі. Вони можуть бути виконані за рахунок ухвалення цього закону про медіа. Перше – це подолання, як там пишеться, подолання приватного інтересу в медіапросторі. Це зрозумілі речі. Нам передусім це вимога не лише Європейського Союзу, а і суспільства, яке давно за це вболіває. Друге – це, щоб ми привели європейське аудіовізуальне законодавство у відповідність, точніше, наш закон у відповідність. І це, я хочу вам сказати, уже умова, яку фактично ми готові доповісти про виконання, тому що уже у тому законопроекті, який буде розглядатися в парламенті, уже всі ці вимоги враховані. І третє – це зміцнення національного регулятора, тобто Національної ради, що є абсолютно необхідним для того, щоб вона мала незалежність як від державного можливого впливу, так і від приватних інтересів. Це три вимоги. І ці три вимоги всі є у тому законопроекті, який уже зареєстрований у парламенті. Він готовий, абсолютно готовий до розгляду у першому читанні. Нам лишиться потім певний час, невеличкий, два тижні для того, щоб узгодити до нього ще деякі зміни, які важливі, потрібні. Ми з експертами європейськими постійно консультуємося з цього приводу, щодня практично. І будемо готові виконати цю вимогу, реформу медійну. Фактично, а що глядачеві дасть? З медійниками більш-менш зрозуміло, що глядачеві дасть ухвалення цього закону і проведення цієї реформи? А я якраз і кажу, що ми маємо виконати ті вимоги, які суспільство ставить перед медіа. Тобто це повна незалежність, це справді подолання приватного інтересу, а суспільний інтерес. Тобто, щоб якраз цей закон передбачає, що Національна рада зможе стежити за фінансовою прозорістю, щоб зрозуміло було, на чиї гроші працює те чи інше медіа, за прозорістю структури власності, тобто, щоб ми знали точно, хто... Пані Ольго, картинка у нас зникла. Так, я вас не бачу. З Ольгою Герасим'юк ми говоримо про ухвалення закону про медіа. Я, пані Ольго, повертаюся до вас. Так, поверніться на лінію. Так. Тобто, прозорість структури власності, щоб ми знали, хто точно володіє цим каналом, щоб не було так, що у нас є якесь нібито незалежне медіа, а за ним стоїть Медведчук чи Кремль, чи хтось, якась, ну, хтось посіпака цих осіб, які вже давно, за якими плаче тюрма. Це дуже, дуже важливо. А також, до речі, для глядача буде важливо, що цей закон забезпечить також зменшення, можливо, впливу на під час виборчих кампаній з боку медіа. Через те, що відомо, що саме через медіа викривлюється воля електоральна, так би мовити, при виборах. Фактично, ці слова означають дуже часто дуже серйозні речі про кардинальні зміни якісь на шляху держави. Тому ці речі будуть закладені у закон. Мало того, закон захищатиме журналістів, як би там раніше хтось там кричав ще до війни. Багато хто намагався торпедувати цей закон. І зрозуміло, чому? Тому що готувалася війна.
готувалася, це вже йшла інформаційна атака. І тих людей, які це робили, їх вже давно немає. Вони вже, очевидно, кудись відбули туди, звідки їм давали команди. Перепрошую, трохи відео вам. Так, пані Ольго, ну, в цілому ваша думка мені зрозуміла. Будемо сподіватися, що закон буде ухвалений, тому що вже років 10, як він готується рівно до ухвалення, 10. Так і нарешті це таки станеться. Дякую за те, що долучилися. Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з телебачення і радіомовлення, була учасницею нашого марафону.